Вітаю ще раз. Вітаю. Представтесь, який у вас позивний? Аарон. Аарон? Так. Да. Дуже цікаво, Аарон. Скажіть, будь ласка, Росія зараз багато каже про те, що ми збираємося перенести війну на їхню територію. Це можливо, як ви вважаєте? І чи потрібно переносити війну на територію Росії? Вважаю, що так. Чому? Ну, тому що вони, поки ми туди не зайдемо, вони не успокоються, мені кажуть. Не успокоються. Я вважаю, що треба їх визначити один раз, щоб вони розуміли, що вони роблять. Така в мене думка. А як їх заспокоїти? Що їх заспокоїть? Як країну? Україну? Ні, їх як країну, як націю, як заспокоїти їх, щоб вони припинили на нас нападати? Їм треба просто зробити так, щоб вони зрозуміли, що вони нам зробили, так же саме, мені кажуть. Щоб вони розуміли, як вони до нас віднеслися. Мені кажуть, що тільки таким способом вони поймуться. І ніяк по-другому. Ви воюєте з підрозділом «Дике поле» скільки місяців? З якого місяця? Я з початку, з самого початку. З самого початку. Ми ще навіть «Дикого поле» не було. Я вже з начальником штабу, з командиром Туманом, ще в Києві був. Угу. Я з ними з самого початку. А у вас був досвід бойових дій до 24-го? Ні, тільки військова служба. І все. Тобто зараз ви проходите все фактично з нуля? З нуля, да. Як би ви сформулювали от загалом принципи, філософію «Дикого поля»? Що для вас сьогодні «Дике поле»? Це сім'я. Це сім'я дуже велика. Яка, скажімо так, захищає нашу батьківщину, ми захищаємо, боремося за свої права, за свої, скажімо так, кордони. І я вам скажу, що це, на мою думку, що один із самих ліпших батальйонів, які є на даний момент в Україні. Я не знаю. Чому ви так кажете, що це один з кращих? Ну, тому що, скажімо так, я от все время тут нахожусь, за цим всім дивлюся, і я не знаю, як вам сказати, у нас хлопці не всі підготовлені. Так, ну, у нас, скажімо так, бойова задача є, і ми її виконуємо, не дивлячись на ні на що. Всі учаться на ходу, як воно є, я так скажу. Я сам учусь, я не знаю, що це таке. Мені дуже сильно подобається тут. Командири у нас дуже хороші. Неординарно все так, якось цікаво, аж хочеться бути тут. Я сам, скажімо так, по національності вірмен. Переїхав, живу в Україні вже певний час. Відслужив тут. І для мене «Дике поле» – це дуже велике значення. Це моя сім'я, можна сказати. Вірмени історично були завжди дуже високопрофесійними, мотивованими воїнами. Це одна з найстаріших держав світу, культура, мова. Але так сталося, що сьогодні Вірменія є союзницею Росії, яка її підтримує. А що насправді відбувається всередині Вірменії і вірменського народу? Наскільки вони ставляться, як вони ставляться до цієї війни? Я не знаю, як вони ставляться. Я, скажімо так, не спілкуюся, стараюся не спілкуватися. Ну, мені кажеться, якщо вони вибирають Росію, вони дуже сильно помиляються в цьому. Тому що
Росії нічого хорошого немає. Я не знаю, як вам сказати. Ну, мені кажеться, що вони не праві. Їх теж поділили, можна сказати, Вірменію на дві частини. Скоро там гражданська війна буде. Щось ними це таке підказує. І це спеціально робиться. Зі сторони Росії, мені так кажеться. Я скажу так, я вже не першого вірмена бачу, який на Україні і воює за Україну. Я вважаю, що Україна – це понад усе. Дякую вам. Прошу. Бережіть себе.